Повернення сина. В неділю ранньою зорею до божих церков задзвонено, як у новім дворі раніш того говорено, як чужий отець, вторий, названий, чуже дитя кляне, проклинає. Долю його козацьку молодецьку зневажає, за хліб, за сіль нарікає, з домівки зганяє. Його мати стара жалослива була, словами промовляла. Ой, сину мій, Удовиченку бездольний, безщасний, Не велю я тобі зовторим отцем жити, проживати. Нехай не буде тебе старий отець названий Клясти проклинати. Долю твою козацьку зневажати, за хліб, за сіль нарікати, з домівки зганяти, а велю тобі я в чужу сторону од'їжджати. То він своєю матір'ю прощення приймає, у чужу сторону од'їжджає, та у чужій стороні живе, проживає, нікого перед собою вічі видом не видає, ні отця, ні матері, ні родини кревної, сердечної, тільки має родину кревну сердечну, жінку дружину. Та він словами промовляє. Дружино кревна, сердечна. На чужині, на своїй стороні мати старая, чи мені піти, чи поїхати її одвідати? То жінка зачуває, словами промовляє Ти те знаєш, те й відаєш. То скоро став удовеченко на коня сідати, Скоро став Удовиченко з двора з'їжджати. Під ним коник спіткнеться. То Удовиченко промовить словами Слізами обілється. Не знаю, чи буду я свою матір живу заставати. Та скоро став у четвертої неділеньки до второго. Названого отця прибувати, став вторий отець, названий, назустріч його виходжати. Отже, то, панове молодці, як же то господь чоловікові привів, Що з чужої сторони далекої прибував, Свою матір старую при смерті заставав. Скоро його мати старая на Божої постелі вздріла, на своє лице християнське хрест собі положила. Чого ж я бажала, того і діждала, сина свого при смерті в вічі повидала.